Діти повернуться на навчання до шкіл. З 1 вересня на Миколаївщині планують відновити очне навчання. Які заклади освіти зможуть приймати дітей, пояснює Суспільне. Станом на травень 2024 року на Миколаївщині триває облаштування укриттів у закладах освіти. Про це у коментарі Суспільному розповіла директорка Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Укриття мають бути облаштовані так, щоб учні та працівники школи могли перебувати у ньому 48 годин. Вимоги до укриттів. Місця для сидіння та відпочинку, питна вода у місткостях, технічна вода на випадок відсутності центрального водопостачання, контейнери для зберігання їжі, резервне штучне освітлення, виносні баки, що щільно закриваються, якщо немає каналізації у споруді, засоби пожежогасіння, телефон, радіоприймач чи інші засоби зв'язку, засоби для надання медичної допомоги, шанцеві інструменти, лопати, ломи тощо. На Миколаївщині 200 шкіл з 430 мають укриття. Саме тому навчання відбуватиметься позмінно, щоб охопити максимальну кількість дітей. Таким чином у фізичні класи ходитимуть і ті учні, у школах яких немає укриття. Ті діти, які перебувають за межами міста чи області, де вони навчаються, матимуть змогу продовжувати навчання у дистанційному форматі. Школи, у яких немає укриття, проводитимуть заняття онлайн. Ті діти, які проживають за кордоном, з 1 вересня повинні піти у навчальні заклади у тих країнах, де вони перебувають. Втім, українську освіту вони також зможуть здобути, адже будуть створені спеціальні дистанційні школи, де вони зможуть опановувати тільки український компонент. Українська мова та література, історія України, українське мистецтво тощо.